Китай потерпає від масштабних повеней. На сході країни кілька днів не вщухали зливи. Рівень води у річках сягнув рекордної позначки. Затопило десятки населених пунктів. Евакуювали понад 220 тисяч людей. Водою залило також сотні тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. Майже 20 тисяч будинків зруйновані, дороги розмиті. Збитки, завдані стихійним лихом, оцінюють у понад 1,5 мільярда доларів.